Розкажи, яка їжа корисна? Гречаний суп. І ще яка? Каша, борщ, яблуко, грушка. Мандаринки, бо там дуже багато вітамінів. Яблуко, морква, фрукти, овочі, каша, бо там є багато вітамінів, щоб бути здоровою. Фрукти, овочі. Мені варені овочі не подобаються. Овочі, фрукти, каша, супи. Я люблю їсти манну кашу, люблю їсти кашу гречану, люблю їсти, я всяке люблю каші їсти. Морква, яблука, борщ. А чому людині треба їсти корисну їжу? Щоб вона могла рости. Морква, буряк, яблуко, капуста. Я люблю все їсти і не перебиваю хачами. А яка корисна їжа, яку ти знаєш? Цибуля, чеснок, лимон. Допомагають, коли ти хворий. Я вранці снідаю кашею. А які каші ти їш і яка твоя улюблена? Я їм пельмені. Улюблена каша гречана.